На этом фото от беспилотника ОБСЕ сине-желтым полотном пытаются скрыть два военных грузовика. Их зафиксировали в 30 километрах от линии фронта на оккупированной территории Луганской области. Российскую радиолокационную станцию КАСТ-2Е1 на Донбассе фиксируют впервые. Две машины. Одна станция с антеннами, інша машина – це якраз з апаратурою. Задача головна – це фіксування безпілотних та пілотних цілей на великих відстанях. І росіяни дуже бояться турецьких безпілотників, які в тому числі знаходяться на озброєнні в Україні. Останні їхні польоти навчальні близько Казовська визвали небувалий просто резонанс в їхніх соцмережах і телеграм-каналах профільних. Свою эффективность беспилотники, как «Байрактары», так и дроны «Камикадзе» показали во время войны в Нагорном Карабахе. Даже зафиксирован случай уничтожения российского комплекса «Репеллент-1». Он сам предназначен для борьбы с БПЛА, и его, в том числе, видели на Донбассе. Но в Главном управлении разведки Минобороны Украины говорят, что РЛС «Каста» именно для противодействия БПЛА на оккупированной территории появились гораздо раньше. В початку року активизовалось использование таких комплексов радиоэлектронной борьбы, как «Лейер-3». Складовую частину этого комплекса є беспилотный летальный аппарат «Орлан-10». З початку року воєнною розвідкою зафіксовано 14 таких випадків. Це свідчить про те, що вони ведуть активну розвідку наших позицій, ну і активно працюють з питання подавлення за рахунок використання засобів радіоелектронної боротьби. Якщо говорити про ті ж самі касти, наприклад, радіолокаційна станція, чітко було визначено, що це 4 радіолокаційні станції, і з початку року, за даними воєнної розвідки, ще було перекинуто на нашу територію 2 радіолокаційні станції. Якраз воно пов'язано з тим, що посилити систему протиповітряної оборони. Комплексы радиоэлектронной борьбы очень часто фигурируют в отчетах ОБСЕ, или после того, как их фиксируют, или в сообщениях о помехах для работы БПЛА-наблюдателей. Маючи значний радіус впливу, такі засоби РЕБ, як «Діабазол» та «Житель», що стоять на озброєнні Збройних сил Російської Федерації, протягом лютого-березня поточного року систематично створюють радіоперешкоди БПЛА-місії з передмість тимчасово окупованих Горлівки та Єнакієва. Підтвердженням застосування окупантами засобів РЕБ є факт, який мав місце 7 березня. Тоді БПЛА дальнього радіусу дії С-100 місії, працюючи у цьому ж районі, зазнав глушіння сигналу обох модулів GPS та зазнав аварії. За время войны в разных точках Донбасса волонтеры разведсообщества «Информ Напалм» зафиксировали 13 различных систем радиоэлектронной борьбы из РФ. Таких никогда не было на вооружении украинской армии. Системы замечали и в начале войны, и сейчас. Интенсивность боев на их применение не влияет. Руйнування систем зв'язку руйнує власне систему управління як таку. Тобто у разі панування або оперативних переваг, або тактичних, або технічних навіть переваг систем радіоелектронної боротьби, вони в результаті дають те, що війська залишаються без управління. Тобто техніка не може бути керованою, навіть такі системи, як ми використовуємо, безпілотні системи, не можна буде просто передати навіть якийсь наказ частині на наступ, на відступ, на здійснення якогось маневру. До цього активно вони використовували «Житель». Він мав інші характеристики спектра задач, так само як і ТОР, так само як і той же самий «Біліна», «Краснуха» вони використовували. Тобто вони різного діапазону, різного профілю дій. Але в системі вони базують єдиний комплекс заходів і РЕБу, і РЕРу, які вони мають використовувати в подальших своїх діях. То, что на Донбассе выстроена комплексная система обнаружения, показывает материал аналитика Atlantic Council Майкла Шелдона. Он сопоставил отчеты ОБСЕ о выявленных в разное время радиолокационных станциях со снимками Земли со спутника. И это позволило показать фрагмент условной линии обороны. Кроме того, очень активно Российская Федерация использует мобільні групи радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки саме на тих участках кордону в різних випадках. Наприклад, коли заходить озброєння або інше майно завозиться з території Російської Федерації, ми відмічаємо активну роботу засобів радіоелектронної боротьби. Насамперед, це для того, щоб приховати такі переміщення. Крім того, ми відмічаємо роботу засобів радіоелектронної боротьби довкола полігонів або під час переміщення військ на окупованих територіях. Це теж спрямовано на те, щоб приховати ту діяльність, яку здійснює перший та другий армійський корпус. В
Все эти системы – лишь составная часть эшелонированной обороны, которая состоит из российского вооружения и контролируется также из РФ. И учитывая этот контроль, появление все новых образцов техники – всего лишь вопрос времени. І в даному випадку ми розглядаємо саме простір Донбасу, простір нашої війни, як цілком логічну маніпуляцію або дію Російської Федерації щодо залучення нових зразків озброєння і бойової техніки. Найкращий засіб опробувати цю техніку – це є бойові дії. Провівши тестування, якщо можна так скреслуватися, цієї техніки на Донбасі, внесши певні удосконалення в систему озброєння, ця техніка стає, озброєння стає більш конкурентоздатним на ринку озброєння військової техніки. Обнаружение новых образцов техники – это доказательство участия России в войне против Украины. В конце прошлого года ОБСЕ запечатлело на Донбассе российский град на базе КАМАЗа. Всего же информнапалм зафиксировал уже как минимум 53 единицы различной российской военной техники.